День працівника соціальної сфери – важливе свято, яке відзначається у першу неділю листопада. Соціальні працівники допомагають людям, які особливо потребують турботи – інвалідам, сиротам, пенсіонерам, ветеранам. Під час війни ці категорії людей стали ще більш вразливими. Сумський центр соціального обслуговування «Берегиня» працює близько 30 років. Зараз в ньому налічується 140 працівників. Вони надають послуги понад 3 тисячам потребуючим Сумської територіальної громади. По-перше, це послуга догляду вдома. Зрозуміло, що та категорія і одиноких, і ті, які залишились на сьогодні, вони дійсно потребують такої послуги. І вони без соціального робітника, на жаль, ви знаєте, як ото вони часто говорять, як без рук. Тому це вже, як знаєте, як такі, іноді це як члени вже родини, коли вони обслуговуються багато років, і тому вже соціальний робітник є як от саме член родини, яка постійно приходить, яка постійно надає допомоги. Це також послуга соціальна. Адаптації. Адаптація мається на увазі для людей, в першу чергу, мабуть, з інвалідністю, але ми не будемо забувати про людей старшого віку, які на сьогодні все більш, знаєте, становляться актуальними, тому що ми на них сьогодні покладаємося в ці складні часи. І тому, чим більше ми навчимо їх користуватися технічними засобами, бути обізнаними, тим більше вони нам будуть більше допомагати в нашій роботі. Також це послуга натуральної допомоги, це саме те, що ми допомагаємо у разі можливості. Ми постійно співпрацюємо з усіма організаціями міста і до війни. Ми працювали і надавали допомогу найбільш потребуючим громадянам. Це також пункт проката засобів реабілітації, це послуга, транспортна послуга, соціальне таксі. Дуже на сьогодні популярно, активно. І послуга притулку, саме це надає будинок нічного перебування особам бездомним, і послуга інтеграції, реінтеграції. Тому що ми розуміємо, що люди бездомні жити постійно не можуть, і вони не живуть, не передбачається проживання, а тільки ночівля. А потім людина повинна розуміти, що вона буде далі. Тобто це працевлаштування і самостійне проживання, або ж це оформлення за станом здоров'я до інтернатних закладів. Ми забезпечуємо продуктами, харчуванням, ліками. Допомагаємо в прибиранні, в приготуванні їжі, в догляду за собою, ну такі, скажімо, дрібні битові потреби людей. Алла Тубельцева працює в центрі «Берегиня» 22 роки. Коли на початку повномасштабної війни, 24 лютого, місто Суми опинилось в оперативному оточенні, не розгубилась, а продовжила допомагати соціально незахищеним людям. Звідси до найближчого адреса, мого закріпленого за мною 3 кілометри, на дальші 12. Транспорту не було. Я скупилася, мені видали проднабор, я наділа рюкзачок і пішла. Комендантська година о 4-й годині. Мені треба було бігти, щоб людям однести і вернутися до комендантської години додому, а живу я біля ЖД вокзалу. Тобто ви зрозумієте? А дівчатам, тільки, ну, скажімо, то, теж соціальні працівники, вони виконували ті самі роботи. І у нас було не по 10 людей, а по 25, а то і 30. Тому що люди роз'їхалися, евакуювалися, і всі кричали «допоможіть». А в нашій роботі онлайн послуги такої немає. Всі хочуть продукти, і онлайн їх ніяк не перешлеш, і ліки онлайн не вилікують. Півтора місяці відвідувала своїх підопічних і в вихідні дні, і навіть тоді, коли лунали вибухи. Розуміла, в цей час вони потребують ще більшої підтримки. Про ті страшні дні згадує, не стримуючи емоцій. Тоді раз вдарило по 40-й підстанції, у мене просто від страху померли 2 людини. Там, от, вони, пробачте, люди похилого віку, вони дуже злякалися. Майже і... Вони пережили Велику Вітчизняну війну, і ще раз вони емоційно, вони не змогли просто. Більшість людей, які обслуговуються в центрі «Берегиня», поважного віку. Соціальна робітниця закладу Галина Моїсеєнко розповідає, працювати нелегко, але коли допомагаєш людям, то і сама заряджаєшся позитивними емоціями. У мене і батьки були похилого віку, але я як донька не розуміла того, що може бути, коли чужа людина приходить додому і пропонує свої послуги. Скільки підозр, скільки недовір'я до неї виникає у людини спочатку. Але ж з часом, коли
намагаєшся допомогти, і людина бачить це, що ти дійсно прийшов допомогти, вона відкривається. І підопічні наші настільки різні люди, настільки важкі у них долі, що коли спілкуєшся з ними, збагачуєшся сам. У мене є такі, які дуже гарно малюють, і майже вони самі цьому навчилися. Дуже гарні малюнки, картини майже, і ними прикрашають будівлі високоповерхівок. У мене є люди, які вишивають дуже гарно, люди, які співають, люди, які дуже багато знають, і майже тим, кому вже 95 років, це 1928 року народження, вони розповідають про своє життя дуже цікаво. І тому, куди приходиш, просто миєш підлогу, просто миєш посуд або готуєш їжу, а спілкуєшся, не помічаєш, що ти майже і втомився. Тоді, коли людина з тобою розмовляє довірливо і майже дуже цікавого можна дізнатися. І тоді, коли в житті у мене бувають такі негаразди, я згадую своїх подопічних, тому що вони пройшли дуже важкий шлях. Багато з них втратили дітей, майже дорослих дітей. Багато з них зараз одинокі в повному розумінні цього слова. Професії соціального працівника не одна сотня років. У стародавній час цих людей називали благодійниками. Подібну роботу виконували монахи, адже саме вони давали бідним людям притулок, їжу, вчили писати та рахувати. А, ну так це, звісно ж, ходив сюди, во-первых, що щочика, це все, що скупити, заплатити, я нічого не касаюся. Тільки дівчата, вона пішла, правда, вже в декрет. Тепер Лена стала вже 2 місяці, теж так само, я її все доручаю. Все в квартирі вбираю, і вікна миють, і вбирають учора, помила все вона. Цибульку посадила, чесничок посадила. З початком воєнних дій на сході України в 2014 році у соціальних служб додалось роботи. Вони стали допомагати військовим та їхнім сім'ям. З 2022 року попит на ці послуги виріс в декілька разів. Сумський міський центр учасників бойових дій працює з 2016 року. В ньому обслуговуються як захисники України, так і їх рідні. Послуги, які надає центр, це у нас соціальні послуги, психологічні, юридичні послуги. Є у нас кабінет фізичної реабілітації, зала ЛФК. Працюють фахівці з фізичної реабілітації, які здійснюють оздоровчий та лікувальний масаж. Також у нас працюють, як вже говорила, по договору з міською лікарнею медичні працівники. Є бальнеологічне відділення, кабінет електролікувальний кабінет. Професія соціального робітника нелегка. Працюють в ній за покликом душі і щирим бажанням допомагати людям.